що і випадок в один день, те, що відбувалося в Харкові на найбільшому складі боєприпасів, який був в безпосередній близькості до зони бойових дій і російського кордону, вбивство в центрі Києва, яке організували ФСБ, це говорить про те, що наші спецслужби сьогодні мають зайнятися безпекою країни, не бізнесом. Президент, уряд мають не займатися не бізнесом, не схемами, а мають зайнятися сьогодні одним – безпекою країни. Тому що це сьогодні задача номер один. П'ята колона прекрасно себе почуває, не ховається. Представники п'ятої колони сидять в парламенті, сидять в силових структурах, сидять на ключових посадах. І сьогодні ніхто не займається боротьбою з цим явищем. Диверсійні групи, їхня нелегальна резидентура в Києві почуває себе прекрасно, взривають наші склади. Має бути сталева мітла, яка сьогодні має вимітати ворожу агентуру з нашого тилу. Поки ми не наведемо порядок в тилу, ми не зможемо перемогти на фронті. Це сьогодні завдання номер один.